Корупція, критична інфраструктура та громадський транспорт. Верховна Рада створила тимчасову спецкомісію щодо дослідження ефективності роботи влади у Києві. Таке рішення у парламенті підтримали 252 народних обранці. Очолить ТСК нардеп Віталій Безгін. І його і розпитаємо про плани роботи тимчасової комісії. Пане Віталію, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, героям слава. Ви виступили ініціатором створення ТСК. Розкажіть, що вас спонукало до цього? Так, дійсно, я виступив ініціатором, оскільки я представляю комітет з питань місцевого самоврядування, власне, і більшість членів цієї ТСК, вони є або членами нашого комітету, або є представниками Києва, хто мешкає в Києві, або є київськими мажоритарниками. Тут є кілька складових. Перш за все, ми розуміємо, що дійсно, я це сьогодні казав з трибуни Верховної Ради, Київ залишається головною стратегічною ціллю держави-агресора. В той же час ми розуміємо, що Київ має абсолютно жахливий стан деяких об'єктів критичної інфраструктури. Це метрополітен, це станції метро, які закриваються, це мости, які розвалюються. В той же час пріоритети десь місцевого розвитку не зрозумілі. У всього цього є дві складові. Одна складова стосується безпосередньо того рівня муніципального менеджменту, який ми маємо, але знову ж таки це київська міська влада, вона обрана киянами, киянам тільки здійснювати вироки з цього приводу на виборах. Але оскільки Київ має особливе регулювання, оскільки Київ є столицею, то ми розуміємо, що є речі, які можна врегулювати і на рівні, в тому числі, парламентської діяльності. Відповідно, наша ТСК буде займатися аналітикою тих процесів, що відбуваються, шукати причини і пропонувати законодавчі зміни, як покращити поточну систему управління. Якщо сказати простою мовою, зараз в Києві набагато важче знайти відповідальних, ніж будь-якому іншому громаді України. Керманичів багато, а результату нема. Тому будемо намагатись виправити цю ситуацію. До ТСК станом на завтра будуть додані ще кілька нових членів. Таким чином ТСК представлятиме абсолютно всі парламентські сили. Сподіваюся, що до роботи ТСК ми так само залучимо представників київської міської влади і будемо займатися спільною роботою на благо киянам, а не політизацією процесу. Тобто виявляти винних і карати винних ви не плануєте? Це буде в ваших повноваженнях? Виявляти винних ми, звісно, будемо. А що стосується карати, то тут треба зробити ремарку. Це не слідча комісія. Нас завдання не проводити слідство. Це спеціальна комісія, чиє завдання винайти механізми і ці механізми імплементувати. Те, що залежить від парламенту з точки законодавства, ми будемо виносити в залу і голосувати. Те, що стосується інших напрацювань, де парламентарі можуть виявитися більш експертними, ми готові напрацювати готові рішення, вручити київській владі, і хай вони їх реалізують. Якщо вони зараз виявляються не завжди спроможні, самі реалізувати те, що забезпечить сталий розвиток міста. Але як народні депутати, як громадяни України, ви можете, отримавши цей аналіз, звернутися до правоохоронних органів, зокрема? Так, безумовно, такий інструмент в нас є, і дійсно, якщо ми виявимо кейси, де були якісь там корупційні аспекти, недбалість, бездіяльність, подібні речі, якщо це буде мати залізобетонний фактаж, безумовно, ми будемо використовувати інструменти і звернення до правоохоронних органів. Але давайте одразу розмежуємо, бо я розумію зараз потенційну реакцію певних київських керманичів. Вони зараз почнуть розповідати, що це втручання чи утиски місцевого самоврядування. Ні, колеги, ми будемо запрошувати вас на кожне засідання ТСК і кожні подібні кейси, якщо вони виявляться з потенційними зловживаннями, будемо розбирати їх при вас в прямому ефірі, або потім, щоб всі бачили трансляції, бо прямий ефір не завжди можливо через безпекові компоненти, щоб всі бачили, є зловживання чи ні, і якщо вони будуть виявлені, будемо звертатись до правоохоронців. Так. Цікавий формат, тому що, наприклад, у Київській міській раді була створена теж комісія з тих же питань, і метро, і мости, але ця комісія досі не змогла дістатися навіть тунелів метро. Ви взагалі плануєте на місця виїжджати, чи це все ж таки такий кабінетний буде формат? Ні, я думаю, що в нас буде два формати роботи. Буде суто законодавчий кабінетний формат. Крім того, я буду пропонувати колегам по ТСК, зокрема, і практичні засідання на об'єктах десь критичної інфраструктури в різних районах Києва, щоб напряму мала можливість спілкуватися з громадянами і оцінювати на власні очі той стан окремих об'єктів, що відбувається. Але, знову ж таки, ключове для нас не просто констатувати, що там є проблема, а ключове виявити причини цієї проблеми і зрозуміти, на якому рівні ми можемо попливати на їх вирішення. Задача вирішити проблеми, а не просто підсвітити,
що є щось не так. Те, що в Києві щось не так, можуть бачити кияни на власні очі. Наша задача проблеми вирішувати. У те, що бачать кияни на власні очі щодо громадського транспорту, його роботи та не роботи під час повітряних тривог, а найбільше дорікань серед жителів столиці, які з лівого берега їдуть. Чи плануєте вивчити це питання і вплинути? Якщо буде ініціатива членів ТСК, і це питання ми вирішимо, до речі, з приводу не роботи громадського транспорту, до цієї моделі, яка скоріш ґрунтується на уникненні відповідальності. Ну, наприклад, мені цікаво, чим регулюється це рішення, наприклад, чиїм підписом. Це підпис пана Кличка чи підпис пана Попка. Будемо розбиратися, будемо вивчати. Дякую. І ми будемо чекати на новини саме по цьому питанню. І, пане Віталію, дякую за ваш час і за розповідь. Це був Віталій Безгін, народний депутат, голова тимчасової спеціальної комісії з питань дослідження функціонування.